32 мільйони гривень у рамках програми «Євідновлення» вже отримали жителі Одещини. Йдеться про компенсації громадянам, чиє житло було пошкоджено внаслідок російської агресії. Ці кошти можна витрачати винятково на відбудову домівок. Отже, як реалізують регіони та що думають про саму програму люди, розкаже Андрій Анастасов. Село Дачне під Одесою. Від перших днів Великої війни воно постійно під ворожими обстрілами. Зруйновано чи пошкоджено тут вже понад 300 житлових будинків, зокрема і оселя родини Бурлаченків. Я схватив внучку меншу, син більшу, і ми побігли в підвал. Були в підвалі. А коли тут зірвалось, то все здвинулось. Отак от, а земля стала отак от на огороді. Вроді хтось її лопатою так от поковиряв. Російська ракета тоді прилетіла в сусідній город, її руйнівні уламки розкидало на сотні метрів. У будинку пошматувало дах, обвалилася стеля і балки, вибило вікна. От ракети крило, іменно крило, 40 кілограм веса. І де воно було? От кукушку ударило і впало от там. От. Так як я потім як піднявся, там все. Там вроді демон проскакав. Першочергові роботи профінансувала громада, решту держава у рамках програми «Євідновлення». На відбудову родина отримала 129 тисяч гривень. Ремонт вже майже закінчили. Без державної допомоги, кажуть, він тривав би не один рік. Ну, ця кімната повністю зробилася. Якби обої, потолок, це все є відновлення було. Тобто потолок у ізбі, потолок піднімався, тому що тут був глиняний потолок, він весь лопнув і опустився, упав. Тобто долажувався, на нові балки ставився. При цьому люди приємно здивовані швидкістю, з якої гроші після всіх експертних обстежень надійшли на їхній рахунок. Наверно, місяця півтора десь так. А це вже Одеса, липень минулого року. Кілька днів фашисти обстрілювали ракетами центр міста. Значних руйнувань тоді зазнала і квартира Валентини Крижановської. Ось так вона виглядала після прильоту російської ракети, а так виглядає зараз. На ремонт оселі у рамках «Євідновлення» жінка отримала понад 100 тисяч гривень і приблизно половину цієї суми вже освоїла. Ось ще треба буде перебудувати стіну, тому що порушена цілісність конструкції. Також ось ця балка, яка проходить через увесь будинок, вона в цьому місці також зламана. Звісно, тут у нас просто на чесному слові тримається стеля, але поки що тримається. Програмою Валентина задоволена. Єдина, каже, у листопаді, коли робила ремонт, на отримані гроші вдалося придбати лише будматеріали. А ось підрядників, з якими можна було б розрахуватися цими коштами, в Одесі не знайшлося. На той момент це було проблемою, тому що всі, до кого б ми не зверталися, казали, ми працюємо лише за готівку. Тобто нам доводилося зі своїх власних грошей платити і покрівельникам, і штукатурам, і майстрам, які відновлювали стіни. Наразі на Одещині окремі будівельні компанії все ж таки долучилися до програми «Євідновлення», але їх дуже мало. В обладміністрації це пояснюють певною кадровою кризою у галузі, яка серед іншого пов'язана з мобілізаційними заходами. Ми як департамент капітального будівництва так само стикнулися з такою проблемою, тому що виконуємо замовлення держави, наприклад, по будівництву в тих самих укриттів в закладах освіти, медичних закладах, інші програми, і ми стикаємося з браком персоналу. Зараз дійсно ця проблема є по всій державі. Ще одне питання, як у разі пошкодження відновлювати місця загального користування, приміром, сходові клітки чи фасад багатоквартирних будинків. Олена за програмою «Євідновлення» свою квартиру відремонтувала, а ось що буде із зовнішніми стінами, які посікло осколками, досі невідомо. Побоюємося, що через рік, через два буде сиро в квартирі, піде грибок і заново треба буде робити ремонт. Тому надіємося на підтримку держави або міста. Посадовці кажуть, шляхи відновлення таких об'єктів обговорюють на рівні міністерств, а поки що пропонують громадянам звертатися за допомогою до місцевих громад. До того ж, програма «Євідновлення» передбачає ще й видачу сертифікатів на придбання нового житла, якщо домівка повністю зруйнована внаслідок бойових дій. На Одещині вже видано 5 таких сертифікатів.
Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.